Територія спорту має що розповісти в 110-му випуску. Сьогодні крила її рубрик налітали такі сюжети. Фанат, закарпатські вболівальники і збірна України на Євро-2020. Опитування з приводу. Вища ліга. ФК Ужгород розпочав підготовку до дебютного сезону у першій лізі. Центр поля. Закарпатський футбол на стадії повторних матчів другого етапу Кубка області. Хобі-клас. Колилітній табір додає позитивних емоцій. Тренерський місток. Учимося грати в нарди. Пане Раклій, чи дивились ви вчора матч збірної України і як пережили поразку з британцями? Пережили нормально все. Ну, звісно, рахунок не чекали, що буде такий. Ну, але бачите, ми швидко в першому таймі пропустили. Другий тайм таке, як вийшло, що ми на другий таймі не вийшли. Команда таке, як вийшли. Я там після 70-ї минути не було, що вже дивитися. Ну, треба було вже якось міняти тактику, десь він поміняв, десь тактика не та була, що з шведами. Як відійшли від поразки? Чесно говоря, погано, бо не міг заспати. Дуже тяжко. Дуже погано. Слаба команда. Я би сказав лично, що дуже важко. Бо тому, що ми, вболівальники, переживали за нашу збірну. Ми підтримували її і старалися, щоб, як кажуть, її підтримувати, але все-таки нас, як кажуть, наша збірна підвела. Пане, скажіть, будь ласка, чи вболівали ви за збірну України? Ну, ясно, що вболівав. Кожен українець вболівав, я так думаю. Як ви пережили поразку із британцями? Чесно кажучи, спокійно, тому що, ну, не надіялися на ліпший варіант, цей, да, результат, але всі якось було очікувано. Ви задоволені виступом команди на чемпіонаті? В принципі, так. Да. Задоволений, тому що ігроки всі скомплектовані непогано. Ну, втома є втома. Втома є таке особисте рішення. Ну, молодці, молодці, бо хтось сказав, що нічого не буде з того, але молодці. Вийшли в восьмерку десь. Ну, поки ще треба підтягувати на уровень, бо ми з такими командами ще нам тяжко конкурувати. Тобто в цілому ви виступом команди задоволені? В цілому командою задоволені, але, ну, як казав, слухав потім інтерв'ю Андрія Шевченка, він казав, що да, уровень чемпіонату України тяжкуватий, і тому нам, ми ще не можемо конкурувати з людьми, з такими командами, як Англія. На їх, по їх мощі та непогано, повезло їм мало, ну, то таке. Можна сказати, що неплохо вона виступила, і команда, яка вже... Головний тренер Шевченко зібрав, можу сказати, то, ну, є такі, я лично мої, що такі ігроки, що не варто їх випускати на поле. Я думаю, позитивно. Добре грали, все, боролися. В принципі, хороший результат. ФК Ужгород розпочав підготовку до дебютного сезону у першій лізі товариськими матчами. Після нульової нічиєї з МФА «Мукачево» команда з обласного центру Закарпаття здобула вдома вольову перемогу над прем'єр-лігівською «Ворсклою». У першому таймі команди обмінялися голами. На успішний постріл хорватського легіонера «Ворскли» Івана Пешича капітан команди Ужгорода Адріан Пуканич відповів влучним ударом зі штрафного. Одразу після перерви Дмитро Кравчук вивів полтавців уперед. Ну, на зборах завжди завдання одне – хорошо підготуватися. У нас ми готуємося конкретно к участі в Лізі конференції і к чемпіонату України. І зараз ми працюємо під великими нагрузками. Ну, то, що хотіли побачити, побачили. Кожна гра познавательна і знайдемо ту інформацію полезну для нас із кожного матчу. Та Ужгород виявив характер і здобув вольову перемогу. Невдовзі Віктор Ряшко розвів у різні кути з пенальті воротаря суперника та м'яч, а пізніше Вадим Ференцик реалізував вихід сам на сам теж із голкіпером суперника 3-2 за господарями.
Ми грали з командою вищої ліги. Я дуже дякую хлопцям, що вони постаралися виконати ту установку, яку ми домовлялися в роздягальні до ігри. Спочатку терпеливо чекали, потім розбігались. І в кінці кінців вони зрозуміли, що можна забивати. І навіть три м'яча команди вищої ліги Ворскли. На закарпатську команду чекають нові товариські зустрічі. В суботу знову будемо грати гру. Матч відповідь, скоріш за все, враховуючи те, що не так легко знайти спаринг-партнера, то ми знову домовились з Мункачем зіграти. Але вже, мабуть, там зіграємо. Потім 14 числа зіграємо з молодіжним складом. Молодіжний склад – це 6 чоловік, які грали в першому таймі за Ворскли з тою командою. І на 18 або 17 ми шукаємо спаринг-партнера. Не знаю, як наші керівники домовляться. Хотілося б ще один спаринг. Тобто з нас чекає ще три спаринги. Ну а 25 липня Ужгород офіційно розпочне сезон у новій для себе першій лізі. Фаворити беруть своє, та з нюансами. У Кубку Закарпаття з футболу зіграно повторні матчі другого етапу змагань. В Ужгороді вищолігівська Медея з Оноківської ОТГ приймала лідера західної зони першої ліги Колос Іванівці. У першому матчі на виїзді вона перемогла 4-2, а ось у другому суперник припідніс несподіванку. Ми вдома з ними грали в другий футбол, як зараз. Тут ми чуть відходили, сідали чуть, а вдома ми взяли і зіграли у відкритий футбол. З такою командою, як Медея, у відкритий футбол неможливо грати. До перерви команди обмінялися двома голами. На забиті в дебюті зустрічі м'ячі Валерієм Гролею та Миколою Джандою з пенальті. Гості відповіли влучними ударами Михайла Калія з 11-метрового та Валентина Напуди. Гостей активно підтримували вболівальники з Іванівців. Я хочу подякувати нашим вболівальникам за таку гарну підтримку. Це дуже було приємно. І навіть і для футболістів, і для всіх, що вони нас так підтримують. У другому таймі перемоги більше заслуговували господарі, та вийшло без голів. Слід віддати належне Колосу. Він зіграв уважно і створив несподіванку у вигляді нічиєї 2-2. Це відзначив і наставник Медеї. Це добре грала, не можна сказати, десь трошки розслабилися, тому що був запас у нас двох м'ячів, цих зразу два забили. Багато моментів у нас було, які ми могли реалізувати. І це команда, лідер західної зони, вони мали бажання поборотися, і ми їм дали натхнення, щоб вони не задержувалися вже третій рік поспіль у західній зоні, а виходили на вищу лігу і змогли там демонструвати хороший футбол. Це хороша команда, яка може боротися і у вищій лізі. Та все ж до наступного етапу Кубка Закарпаття вийшла Медея і зробила очікуваний подарунок своєму наставникові на день народження. А в цілому команди продемонстрували хороший футбол. Був хороший футбол, люди задоволені як з одної сторони, так і з другої сторони. Були моменти, хороша гра, і це приводить болівальники, і за те ми любимо футбол. Відбулося ще 5 поєдинків. Севлюш Виноградів завдав нищівної поразки Великому Березному 12-1. Бужора Іршава здолала зірку Спарлінці 2-1. У Тячівському дербі Вільхівці Терново 2-2. GG Club Виноградів і в повторному поєдинку поступився Поляні 0-2. І Сокіл Кінчиш програв SDU Шор Ужгород 1-2. Росла собі ялиночка, а з нею впродовж 3 тижнів у червні розвивалися, зміцнювали здоров'я 150 діток. В Ужгороді успішно працюють літні табори. Це засвідчив один із них під назвою «Ялиночка», призош номер 6 імені Василя Гренджі-Донського. Табір зібрав дітей перших четвертих класів у 5 загонів із різних навчальних закладів. Зош номер 5-6 престижу в проліску. Цього року у нас дуже все на позитиві. Ми маємо навіть загін, який так і називається «Смайлики», бо вони веселі, вони дійсно такі позитивчики. Ну, це дітки пільгових категорій. А то
батьки, а то переміщені, багатодітні, дітки, які мають інвалідність. Є дуже багато дітей, які в зоні ризику, і дітки, які беруть участь у різних змаганнях, конкурсах, ну, які дійсно потребують заохочення для того, щоб відпочити повноцінно в таборі. І дітям теж дуже подобається в таборі. Мені подобається, там хороші діти, вчителі хороші, ми там граємося, ми вивчили зарядки, танець один. Мені дуже подобається зарядку, деколи можна встати, але дуже добре, можна розім'ятися, це чудово. А можна ще познайомитися з новими людьми, з новими дітями, і це чудово, вони з інших шкіл, мені подобається. Екскурсії, тематичні дні, різноманітні руханки. У таборі діти не нудьгують, і їм справді до вподоби зарядка. Ще років 10-15 тому цього не спостерігалося. А тепер наймолодші радо виконують різноманітні ранкові вправи. Найзавзяті же ж беруть участь у рухливих іграх. Є в нас у великій школі таке надзвичайно гарне сучасне поле, такий дуже гарний комплекс, і по можливості йдемо й туди. Коли погода дозволяє, коли сонце не шкварить під 30, намагаємося і там з ними провести такі рухливі ігри. А так на території під у тіньочку рухливі ігри, естафети. В основному в нас дуже багато наразі цього року дітей першого класу, це 6-7 років, то вони полюбляють такі рухливі ігри. Містовний підхід тільки збагачує дітей добрими емоціями. Просто там моя мама учить нас зарядку, там ми граємося, їмо, нам нас кормлять, там нам поважають, там можна знайти багато друзів. Мені ігри подобаються доганялки, в прятки, квачі, холодно, не холодно, тепло, гарячо. Як кажуть у таких випадках, на здоров'я. Доброго дня! Вітаю вас на території спорту. Наперед хочу сказати всім, хто хоче навчитися, хто хоче почати, вмійте добре рахувати і прораховувати ходи. Надійтеся тільки на себе. Щоб навчитися добре грати, треба спочатку дуже довго за цим спостерігати, а не просто брати і кидати кубики. Бо від кубиків багато чого залежить, везіння, але від того, як людина рахує, як ходить, як себе веде, чи нервує, чи спокійно, залежить її успіх. Ще скажу кілька слів про правила гри. Всі виховані культурні гравці кидають кубики якоюсь посудинкою, стаканчиком, щоб не було ніяких ні в кого претензій. Суть гри полягає в чому? Кожен з ігроків переводить свої фішки по кількості випавших очок на кубиках, переводить додому. Це називається дом у цих фішок, це називається дом у цих фішок. Хто швидше переведе, хто зробить які кому проблеми, хто може переходити, не переходити, і хто скорше зайшов, хто скорше викинув, той і виграв. От, ну, хай буде так уже кіно. 3-1. Це я, наприклад, сижу з цього боку, я граю оцими фішками. Це є 1-3. Якщо попав, припустимо, камінь, отакий, спочатку. 4-4. Знімаються дві фішки обов'язково, тому що однією пройти не можна. Тому знімаються дві, ставляться ото. Потім кидок суперника. Такі комбінації бувають 3-3, коли кидається, не можна однією зайти, 4-4, яка показувалася, і 6-6. Всі решту, 5-5, 1-1, 2-2, всі можуть ходити однією фішкою. Коли закриті фішки суперникам, не можна, той, хто кидає, не може проходити, суперникам закриті, він пропускає хід. Це він так розклав, це мій суперник, мені випадає фішка, припустимо, 4-4. Я можу лише сходити. Раз, два. Все. Це не ходить, тому що тут треба 5, це четверта. Тобто я пропускаю половину ходів. Якщо я кинув, припустимо, зараз великий камінь, кинув 5-5. Я заходжу і цією, і цією, і цією. Якщо він закрив оцю, я, припустимо, кинув 6-6. Я заходжу так, так, мушу нею ходити так. Але слідуючим ходом, якщо суперник кидає 5, він мені закрив, і я буду пропускати ходи. Це майже мій програш. І ще, що найцікавіше, у нардах немає нічиї.
обов'язково хтось має виграти або програти. Ось така гра цікава. Я вже граю дуже давно, років 30 в неї. І перші, от чому я казав, треба дивитися, перші роки три я дуже лише спостерігав. Я навіть сам не пробував грати, бо воно не має змісту. Всі думають, що це кинув камні і все, і він виграв. Найкраще, звичайно, закрити собі, щоб були ходи. Великі камні бажано, комбінації різні, тому що якщо позакривав, там двойки, одні четверки, це не вихід. Позакривати різні треба, щоб було і тройки, одинички, і п'ятерки, всякі, щоб були. Тактика забивання так само і йому, по максимуму. Заходити додому, це вже так, як вийде. Тут теж так само, це найважливі поля, оце і оце. Бажаю всім добре ще раз вчитися, старатися грати, не нервувати, знаходити моменти цікаві, приємні в тому, в ігрі, у спілкуванні. І до зустрічі разом, хто захоче, прямо зі мною.